Автомобіль розбитий вщент, запчастини розкидані по дорозі. Такі наслідки аварії, яка трапилася у Володимирі. Водій не впорався із керуванням, в'їхав у паркан житлового будинку та зніс опору. Автівку розвернуло та відкинуло на інший бік дороги. Вона розбита вщент. Як зазначили свідки, керманич значно перевищив швидкість. А поліція на місці з'ясувала, що він ще й був нетверезий. Постраждалих, на щастя, немає.